Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про один дуже перспективний проект, який потрапив на мій кругозір буквально недавно. Я в ньому також став амбасадором. Ми його оглянемо особливості, його мету, оглянемо також саму програму Capella Finance і побачимо, як тут можна заробляти, які можна інвестиційні рішення приймати. Отож, що таке Capella? Капелла – це у нас децентралізована організація, яка надає інструменти інвесторам для знаходження активу, який дає найбільший відсоток прибутку на даний момент. Що може бути правда краще ж? Зазвичай сфера DeFi страждає від таких факторів. Перший – це безпека. Тобто новачки, не розуміючись у системі та ризиках, можуть зазначати великих втрат. І також це відбувається через відсутність правильних інструментів для керування активами. Погана взаємодія з користувачем, децентралізовані програми наразі дають великий мінус. Давайте краще перекладемо на сторінку на українську мову, щоб нам було все-таки легше користуватися і переглядати цей сайт. Також вони взаємодіють з централізованими службами, що зменшує довіру у користувачів, а саме децентралізація є такою важливою для сфери DeFi. Саме з цими проблемами бореться Capella, і проект уже знайшов практичне рішення для усунення них. Вони мають продукт, який містить різні поля ліквідності, завдяки яким ви можете збільшувати свій капітал, вибираючи стратегію та цифровий актив. Про це ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Вона містить багато інструментів, які допоможуть вам правильно керувати активами. Отож, давайте, друзі, спочатку перейдемо до особливостей. Як вкладати свої кошти? Спочатку нам потрібно відкрити для себе найкращі сховища, тобто ви шукаєте найкращий варіант на ринку, який є, і який показує найкращий результат, і вибираєте його. Ось, наприклад, у нас є три варіанти: StablePool, CoinPool і DexPool. Тобто, що це означає? StablePool – це пул, який містить собі стейблкоїни, які дають певний відсоток доходу, як ви бачите, 3-4% в рік, і дає нам певний прибуток. Далі йде CoinPool, де є 31% прибутку, і йде DexPool. Тобто пул, де містяться певні DeFi проекти, і вони дають 89% в рік гарантованого прибутку. Тобто, ви бачите, є різниця. Ви обираєте той, який вам подобається. Далі, власники CAPE отримують 80 комісій платформи. Тобто токен CAPE виступає в якості токена управління. Власники можуть голосувати і розподіляти решту 20%, а 80 комісій вони забирають собі. Ви можете вносити свої кошти в певні сховища, збільшувати свій IPI, тобто дохід за рік, і зможете заробляти буквально негайно без будь-яких блокувань або мінімальних депозитів. Йдемо далі. Ми можемо також переглянути гайд про нашу інвестиційну стратегію, але про неї ми поговоримо трішки пізніше. Які взагалі переваги? Це те, що Capella Finance постійно піклується про ваші позиції, вона їх постійно перевіряє і гарантує, що вони завжди будуть оптимальні і сам відсоток не буде сильно змінюватися. Як ви бачите по графіку, він йде фактично ідеально. Йдемо далі. Він надійний, тобто інструмент Capella Finance на 100% надійний, і лише ви маєте доступ до своїх коштів, тобто ніхто інший не має, крім вас. Він під'єднаний під ключ, і відповідно тільки ви маєте доступ, щоб зайти до нього. Далі, обліковий запис належить смарт-контрактам для керування, тобто оптимізації коштів. Тобто це означає, що смарт-контракти є заложені кодом, які не змінюються, і відповідно до них відбувається оптимізація коштів, тобто ви можете з них не переживати, що вони можуть кудись надіслатись не туди. Далі. Іде розумне управління вашою ліквідністю та допомогою кількісних стратегій, і є наявна партнерська програма, дуже цікава, до речі, модель, від якої ви заробляєте до 50 комісійних, коли ваша аудиторія інвестує в будь-які із цих пулів. Я впевнений, що їх буде згодом більше, тому так. Capella Finance є найкращим в своєму класі, оскільки вона ділиться 100% загального доходу протоколу з власниками CAPE. Вони отримують, по суті, щоденні дивіденди, тобто ставлячи на якісь певні пули, можете кожного дня вводити певну частину коштів. Як ми знаємо, Capella здійснюється під управлінням DAO. Також є один дуже цікавий момент, те, що Capella
витрачає 5% свого доходу на викуп і спалювання кейп на ринку. Що це означає? Як тільки капелла отримала, наприклад, з комісії 5% доходу, не 5% взагалі дохід, то вона 5% з цього доходу викупляє монети кейп і спалює їх. Їхня ціль – це 50% від загальної пропозиції. Тобто, в чому взагалі плюс? Це спалювання 50% від загальної пропозиції призведе до того, що токен стане надзвичайно бажаним і не таким доступним, як, наприклад, там тих самих 10 мільйонів токенів. І, відповідно, ціна буде автоматично зростати. Є, як ви бачите, декілька пулів ліквідності. Це стійкий басейн, де відповідно містяться Tether, USDC і BSD. Тобто це у нас стейблкоїни. В них вкладено 19 мільярдів доларів. Це фантастична цифра. І норма заробітку приблизно 35%. Тобто, як ви бачите, це надзвичайно великі цифри, я, на мою думку. Далі йде пул монет. Це у нас йде coin pool, де у нас містяться такі коїни, як Ethereum, Bitcoin та USDT. Це, відповідно, більш стабільні коїни і альткоїни, які дають нам 55% прибутку. В нього вложено трішки менше, десь в районі 13 мільярдів доларів. Це також фантастична цифра. Я думаю, вложено трішки менше через те, що ми отримуємо на 20% менше прибутку, але знаємо, що долар USDT і BUSD, вони стабільні. І є також пул DEX, де вложені інші альткоїни, також потужні, але норма заробітку становить 80%. Туди входить Ethereum, BNB, AVAX, FTM, Solana і Matic. Тобто такі самі топові блокчейни, на яких, по суті, тримається ринок, і туди вложено 55 мільярдів доларів. Це також, я рахую, фантастична цифра. Про дорожню карту ми поговоримо трішки пізніше. Як ви бачите, партнерами є CenturyNext, Pint і Bosnard AG. Також є геніальна команда, яка, по суті, керує цим всім. Тепер давайте перейдемо до самого додатку. Відповідно, нам потрібно підняти гаманець, ми підіймемо гаманець, у нас з'являється тут свій баланс. Відповідно, ми можемо вкласти, наприклад, додати Adliquidity, написати, скільки ми хочемо вкласти доларів, і написати депозит або ж вивід коштів. Відповідно, ми бачимо збоку, який дохід ми отримуємо при 1000 доларів. Наприклад, за 3-6 місяців ми отримуємо в 2,7 рази більше, ніж початковий вклад. Наприклад, якщо ми візьмемо DEX Pool, так? Якщо ми візьмемо DEX Pool, то відповідно ми отримаємо при вкладеннях 1000 доларів, через рік ми отримаємо 1800 доларів. Тобто це надзвичайно велика сума. Відповідно, так само ви можете тут додати ліквідність, натиснути депозит, коли вам потрібно, ви можете вивести кошти. Відповідно, на депозит ми бачимо, що комісія 0%, а на виведення 0,01%. Це також, я рахую, надзвичайно мала сума, і з цим капелла відрізняється від інших інвестиційних програм. Також показує, скільки відсотків в день ми отримуємо з цих пулів. Як ви бачите, найкращий пул – це все-таки DEX, але ви берете пул в залежності від своєї стратегії, від свого ризику. Я вважаю, що цей проект є надзвичайно перспективним. В сфері фінансів, думаю, що ним будуть користуватися багато людей, оскільки він справді пропонує дуже потужну стратегію інвестування, в яку інвестує, як ви бачите, мільярди доларів. До зустрічі!